Сідайте, будь ласка. Сідаючись, привітайте ще раз один одного, посміхніться. Дякую, група прославлення. Давайте ми підтримуємо наших левітів, поаплодуємо їм, подякуємо за те, що вони щось так слабо слухати, як левітів, так давайте сильніше, сильніше. Ви просто, може, хтось не знає, я пастор прославлення, я ревную за своїх, того требую достойних аплодисментів. Жартую. Слава Господу! Радий сьогодні вас всіх бачити, служити, прославляти Господа. У нас прекрасне служіння, у нас квітень місяць освячення. І ми будемо сьогодні говорити на дуже таку непросту тему, але вірю, яка сьогодні принесе велику радість, мир і свободу для всіх нас. Ми будемо говорити, як справлятися з стресом, депресією, страхом. І саме головне, як жити в Божому шаломі. Тему проповіді я свою назвав так. Зміни фокус своїх переживань. Зміни фокус своїх переживань. І ми сьогодні розберемо таких, скажімо так, три поради. Вони основані виключно на тому, що я сам проходив. Ви знаєте, як правило, звик ділитися тільки тим, що я сам пережив. Якщо, наприклад, є класна думка, я десь її почув, але я ще не встиг її застосувати у своє життя, як правило, я її викидую зі свого слова. Бо воно якось звучить, знаєте, не сильно правдоподібно і не цікаво. А коли ти щось переживаєш, коли ти щось проходиш, тоді воно дійсно має певну вагу. Тому ми подивимося на три поради, як навчитися жити, коли тиск стає занадто сильним. Коли тиск стає занадто сильним. Тому, знаєте, недавно таку жарт почув, коли до лікаря прийшов один пацієнт, до психотерапевта, і каже: «Доктор, у мене дуже серйозна проблема. Що мені робити? У мене всі ігнорують». Доктор каже: «Так, наступний». Тому, знаєте, щоб не було в нашому житті, щоб ми намагалися, знаєте, стукати в одну стінку, а нас ніхто не чує, тому потрібно прислухатися до найкращого доктора, це до Ісуса Христа. І повірте мені, що в Біблії достатньо порад таких, щоб вивести нас з любого стану і привело це нас до Божого шалому. Добре. Перший пункт моєї проповіді називається так. Як тривога, то до Бога. Перший принцип називається. Як тривога, то до Бога. Дану фразу я хотів би поміняти в ній смисл. Бо першочергово, коли це звучить тривога, ця фраза «тривога то до Бога», так правило на такому негативному, що типу, ой, да, тільки в нас проблема, то що, куди? Ну, до Бога, так, то живемо, як хочемо. Але я хотів би сказати, слухайте, ні, все одно ми правильно робимо. Хай рідко, хай часто, хай будь-коли, але якщо в тебе тривога, в першу чергу треба йти до Бога. Треба все одно йти до Господа. Знаєте, ми часто переживаємо якийсь певний тиск моральний, тривогу, відчуття страху. Знаєте, коли у нас якийсь постійний стрес, то питання, як це побороти? Звичайно, те, що я й сказав. Я один урок вам хочу розказати приклад, як я усвоїв один урок. Пам'ятаю, коли мені було років, напевно, 17, слава Богу, підлітковий вік прожив, в принципі, нормально. Далі розповім певні принципи, як довелось мені пройти нормально, не зламатися, не впасти в гріх. Але в 17 років у мене вже почався період, такого я назвав таким, знаєте, клінічна духовна смерть. Це коли так з виду нічого не видно, все нормально, я начебто служу, щось стараюсь робити, а всередині я пустий, знаєте, такий, наверное, якщо хтось позвонив би мою душу, то там би такий дзвін був би величезний, тому що там була повна пустота. Чому була пустота? Напевно, так як я з дитинства віруючий, якісь певні принципи, я розумів, щось не розумів, напевно, був якийсь великий тиск на мене. Дуже великі очікування від церкви, батьків, від всіх. Я старався, але в мене не все получалось. І в якийсь момент я розчарувався і взагалі розозлився на Бога, на всіх, і просто перестав молитися, читати Біблію. І, в принципі, давайте скажемо так, на публіці я було, у мене все добре, але в духовному житті я, в принципі, вже був мертвий. Я, слава Богу, не встиг ще впасти ніякий гріх, але і життя в мені не було. Пам'ятаю, ми приїхали в табір, я був в групі прославлення, тоді ми служили. Заповнилось мені честь це служіння, тому що після служіння наш лідер
зазвала там, у нас такий в Чернігові, це ще не в нашій базі, ми були за домік, визвала і каже: слухайте, ну ви взагалі знущаєтесь чи що? А ми, коротше, там лажали, ну кожен, що хотів, співав і грав, там, ну я не знаю, ну така лажа була, що це просто. І вона каже: слухайте, що з вами взагалі відбувається? Каже: я так розумію, що щось там з вами і всередині не то, тому що, ну як таке можна транслювати? Ви ж адекватні, вроді, музиканти, приїхали, а взагалі, ну, начебто перший раз взяли в руки інструменти, перший раз взагалі взяли мікрофони в руки. Що з вами твориться? Я пам'ятаю, нас так вичитує, і в якийсь момент я відчуваю, що Дух Святий говорить: так, не сопротивляйся, послухай, прийми це обличення від Господа. Ми, знаєте, я дивлюсь, всі мовчать, думаю, ну ладно, я буду мовчати. Якось ніхто не возмущається, так би ще сказав: да ладно, на себе подивись, там чи ще щось. Ні, я пам'ятаю, ми стоїмо, мовчимо. Він каже: давайте молитися, смиряться перед Господом. Ми такі: ну ладно, Боже, прости, що ми так налажали. Щось ми там стояли. Ми замовкаємо, і тут один брат стоїть біля мене, це наш був басіст, він каже: у мене є слово пророчеське. Ми такі: яке слово? Ну кажи. Він каже: я вірю, що настане час, коли Бог нас поміняє, і ми будемо лежати в його присутності. Слухайте, я не знаю, в мене один раз тільки в житті була така штука. В один момент я не розумію, як ми всі лежимо на землі. Я не можу встати, ніхто не може встати, ніхто не розуміє, що відбувається. Знаєте, як то написано в храмі Божому, тебе накрила слава Божа, і ти взагалі, твоє тіло тобі не підчиняється. Я не знаю, що це було до цих пір. Дорогі братці, я не знаю, що це було. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Я не знаю. Ну, смисл в тому, що коли я пам'ятаю, там лежав, я почув явно голос Божий. Так, як я ніколи не чув. Я почув всього два слова, які повторювались три рази. Вони звучали так: я поряд. Потім пройшло декілька хвилин, знову почув голос: я поряд. І потім ще раз: я поряд. І до мене дійшло, що, можливо, знаєте, для мене це слово, за яке я потім настільки сильно вхопився, що я його пам'ятаю по цей день. І коли, можливо, настають якісь певні моменти, труднощі в моєму житті, я згадую цю фразу і розумію, що б там навкруги не було, який би тиск на мене не давив, але Господь рядом зі мною, і Він мене ніколи не залишав. Ні тоді, коли я його залишив, ні тоді, коли я з ним, ні в будь-який час, не дивлячись на те, як я з ним поступаю, Бог милостивий, добрий, любячий, і Він поряд з кожним з вас. Я вам хочу сказати це сьогодні для вас. Бог поряд кожен з тобою. Що би ти сьогодні не переживав, який би тиск на тебе не йшов, яка чи депресія, що в тебе не було, слухай. Ти сам головне должен перш все зрозуміти і поставити твердо свої ноги на фундамент, на Слово Його. Написано в Слові Божому: і пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Істина – це є Ісус. Тому шукай підтвердження сьогодні в Слові Господнім, відкритті для того, щоб стати на цей міцний фундамент. Стати на цей міцний фундамент. Знаєте, можна багато, я хотів би просто маленький нюанс сказати. Я не знаю, багато в церквах різне відношення до психологів. В мене воно нейтральне. Ну, абсолютно нейтральне. Є, по-перше, є християнські психологи гарні. Я не скажу, що я за чи проти. Але я вважаю так: якщо в тебе нема фундамента, тобі вже ніхто не поможе. Навпаки, ще може бути гірше. Тебе зб'ють з толку, розкажуть тобі куча методик. Можна використовувати. І я вважаю звертатись до психолога, але тільки після того, я вважаю, як ти в першу чергу став на міцний фундамент. Тоді тебе ніхто не зб'є вже. Тобі ніхто не навішає якихось незрозумілих історій, не скаже: ти будеш сам своїм фільтром, ти будеш розуміти, що Бог з тобою, що Бог тебе направляє, любить і благословляє. А, до речі, один з гарних таких способів, я хочу порадити вам сьогодні, звертайтесь до Божого Слова. Бог може настільки явно проговорити через Слово Боже, відкривати, що представте собі, що це завжди дуже сильно діє. Принаймні в моєму житті. Ще одна історія, ми вже перейдемо до наступного пункту. Теж історія з табору, але я вже поїхав тоді був, це було років, напевно, 7 назад, поїхав в підлітковий табір. Мій брат запросив мене, пастор Давід, і я приїхав туди, це була Скинія, останній день, і він каже: якщо є тебе буде слово від Господа, проговори для
підлітків. Я пам'ятаю, Бог багато відкривав, я пророчествував для підлітків. Бог давав, я говорив. Потім, коли я сів після служіння, забралась у мене одна така думка. Ну, д'явол посіяв. Типа, чим ти займаєшся взагалі? Нащо ти це розказуєш їм? Ну, може, ти щось від себе придумав там. Я такий, а може щось від себе? Знаєте, і такі сумніви почали. І я взагалі думаю, а чи правильно я роблю, що пророкую для людей? Для себе, для людей. І повірте мені, я ніколи так не відчував такий тиск внутрішній, ну, типу, а на що воно надо? Може, ти щось вже сильно духовним став? Ти якийсь вже трошки в облаках літаєш? Ну, давай спускайся трошки на землю. І я стояв перед скинією. Тут, ну, як правило, да, служителя, вони не проходять скинію, вони проводять скинію. Вони не проходять в ній, а вони проводять її. А я стою, і мені тут ось пастирів каже, слушай, а ти не хочеш сам пройти її? Я такий, я? Ну, ладно. Я по в нього йду. І тут каже, Господь, ну, давай так. Якщо ти мені от прямо зараз в скинії відкриєш, що я правильно роблю, що звертаюсь до пророчеського слова Божого, ну, то я, ну, якби буду продовжувати це служіння. Якщо ні, я, в принципі, з цим зав'язую. Помню, йду, там один пункт, як ви всі ж, да, підніміть руку, хто проходив скинію в таборах, хоч раз у житті. О, ну, то ви знаєте, я тебе прошу розкажу, що це таке. Пам'ятаю, приходжу до одного служителя, він мені каже, ти прийшов зараз до Господа з одним питанням, і Бог тобі відкрив ці скинії. Сказав, да, капітан, очевидність, поняв. Хорошо. Думаю, ні, Господь, це не прокатить. Давай щось посерйозніше відкривай. Я йду на наступний пункт. А там такі, знаєте, місце писання, світочки такі були. Там ти витягуєш і дивишся для себе місце Слова Божого. Я витягую це місце Слова Божого. А там написано. А ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова заря засяє у ваших серцях. Ну, краще слова, ну, вже не придумаєш з Біблії, як підтвердити мені те, на що в мене був реальний запрос. Дорогі мої, ви маєте право звертатися до Божого Слова, маєте право шукати відкриттів, робіть це самі. Бог хоче з вами особисто говорити. Бог хоче особисто вам відкривати, давати свої істини. І повірте мені, і Божий мир настільки прийде в ваше серце, коли сам Бог до вас буде говорити, що, повірте мені, це буде найкращим способом. Пам'ятаю, недавно одна служительниця каже, а як це ти робиш? Попросила поради, як можна отримати для себе відповіді на Божому Слові. Ну, я їй розказав, кажу, ти молишся, відкриваєш Слово, кажу, Боже, просвіти зараз для мене і відкрий. Вона приходить через пару днів, пастор Саша, як так воно працює? Я кажу, що працює? Кажу, мені настільки Бог явно дав відповідь, що це взагалі, я ніколи такого не робила, перший раз. А ще й попередив. Я кажу, перш ніж питати у Господа якесь конкретне питання для себе, ну, на що тебе дуже довго тривожити, не знаєш відповіді, запиши його спочатку. Таке-то питання, а потім починай молитися. Чому? Тому що коли ти відкриєш це місце Слова Божого, тобі д'явол почне підкидати, знаєте, саму головну штуку, скаже, а ти неправильно, ти не то задавав, ти якось неправильно питав, це не те трошечки, це чуть-чуть не той контекст. Ну, от так воно. І вона каже, я до цього питання, чітка відповідь. Ну, як в мене розказували, чітке питання, чітка відповідь, чітке питання, чітка відповідь. І вона каже, це фундаментальне питання, яке я задавала, на яке я не знала 2 роки відповіді. І Бог мені це відкрив. Браті і сестри, я не говорю, що це треба кожного дня робити. Я не кажу цим постійно, знаєте, як гадання якісь на Біблії робити. Ні, я зараз не про те. Я маю на увазі, що у вас є повне право, і я вам дуже сильно рекомендую звертатися до Господа, до Божого Слова, до відкриттів, шукати, поки ви не отримаєте. І це стане вашим фундаментом, сильним фундаментом, що збереже вас від депресії, від розчарувань, від невизначеності і інших незрозумілих кроків, які могли би і помилок в вашому житті. Давайте за це прославимо Господа, що Бог сильний, Він любить вас і Він хоче говорити з кожним з вас. Амінь. Другий пункт моєї проповіді називається так. Як зупинити неспокій і почати жити? Як зупинити неспокій і почати жити? Тут, можливо, я торкнусь трошечки певних психологічних, скажімо так, трюків, які я часто використовую в себе, але які мають біблійне підґрунтя.
Сьогодні я не буду про психологію, я сьогодні більш про Біблію. Але для того, щоб нам було корисно певні речі, дивіться. Тобто, зрозуміло, перш за все, ми отримали від Господа Слово. Ми стали на певний фундамент. Все, це вже добре. Далі, коли ми стимо на цьому фундаменті, це ще не кінець. Диявол ж буде підсувати нам різні там історії, методи, як там що, куди, вліво, вправо, куди нас відхилить. Тому в цьому другому пункті буде два маленьких підпункти. Перший називається так: найкращі ліки – це зайнятість. Найкращі ліки – це зайнятість. Пам'ятаю, Черчилль говорив таку фразу: «Я сильно зайнятий, щоб мати час для занепокоєння». Та багато людей, хто, знаєте, сильно зайнятий, нема часу хвилюватись, коли ти сильно зайнятий. В чому можна себе зайняти? Давайте практично про це подумаємо. Дивіться, коли ти тільки намагаєшся вийти з якоїсь ситуації, з якоїсь депресії, чи з якоїсь неспокою, тут оце дуже класний метод. Зайняти себе максимально сильно корисними речами. От максимально сильно себе зайняти. Ні в коєму випадку не потрібно залишатися, знаєте, сам на сам, сидіти, думати, розмусолювати. Ні-ні-ні, потрібно себе зайняти. В навчанні, в служінні дуже важливо себе зайняти. Можливо, в якійсь творчості, попробувати себе якийсь творчу ще напрямок. Це дуже і дуже допомагає. Також, можливо, і потрібно один з гарних методів, як боротись, наприклад, з зайвим викидом адреналіну – це спорт. Це дуже гарно. Коли, знаєте, там десь трохи ракети політали, ти хоч не хочеш адреналін десь, да, десь зірвалось рядишком, то адреналін, хоч не хочеш, він скакує. Знаєте, що я в такий час іду? Мені треба або десь кілометрів два пройти, або побігати 15-20 хвилин на дорожці, і все. І чесно, як рукою знімаю. Я не знаю, ну така фізіологія нашого організму, що через спорт виходить, ну спорт нам допомагає боротися з стресом. Колись я був в Ізраїлі і розмовляв з одним лікарем. Він каже: «Ой, каже, ви, каже, протестанти, неправильно часто трактуєте місце Слова Божого. Ми, каже, євреї, у всьому Писанні бачимо милість Божу». Я говорю: «В якому?» Він каже: «Ну, наприклад, в поті лиця своєму є хліб. В чолі лиця ти будеш, коротше, з потом ти будеш їсти, тобі треба потіти, щоб щось поїсти». Я говорю: «І де тут благословіння? Об'ясни». Він каже: «Все дуже просто. Дивись, каже, для того, щоб мати здоровий організм, і гарно їсти, і щоб тебе все усваювалось, твоя їжа, каже, треба то бігати». Того я пам'ятаю якось, коли був на набережній в отелі, ми там були, я пам'ятаю, відкриваю вікно, і я не зрозумів, що відбувається. Куриний побіг, знаєте, от куча людей просто так, як в мурах, бігають. Туди і сюди, думаю, що вони роблять, тільки це вже було років більше 10 назад. У них вже тоді була така культура, що 80% людей займаються бігом. Я кажу: «А навіщо ви це робите?» Він каже: «Ми зрозуміли в цьому місці Слово Божому благословіння, що через спорт Бог нас благословляє і оздоровлює наш організм». І все. І ми тоді себе краще почуваємо, ми менше хворіємо, в нас краще самопочуття. І це благословіння для нас. Я такий: «Ого, цікаво». І з того часу я потрошку теж почав займатися спортом. Для себе такий, знаєте, виніс принцип, що стоп, значить це важливо. Дивіться, до цього принципу також хотів би віднести історію з Йосифом. Дивіться, там написано так було. Пам'ятаєте, як його продали в рабство, віддали його до Потіфара. Там написано 39:34. Його господар побачив, що Господь з ним, бо все, що Йосиф робить, Господь виводить на добро. Тож знайшов Йосиф милість в очах свого господаря, бо чесно служив йому, і той наставив його над усім своїм домом. Все, що він мав, віддав в руки Йосифа. Замість того, по суті, щоб впасти в депресію і нити, Йосип зробив саме правильний крок. Він почав старанно, добросовісно пахати. І послухайте, і цей метод, він не просто зберіг його, знаєте, щоб не зійти з розуму. Я уявити не можу, що він відчував. В чужому краї. Він так любив батька, нема ні батька, брати,
і зрадники. Ти раб. Як, будучи рабом, взяти себе в руки і почати щось робити? І він це робив, бо він був грамотним. І він робив це так старанно, що його побачили і навіть його повисили. Що він навіть міг кар'єрно, представте собі, раб росте кар'єрно. Ну це, знаєте, це якийсь просто нонсенс. Щоб ставши управляючим, з раба в управляючим. По суті, такого я ніде не зустрічав більш в Біблії. Ось як Бог може благословити, якщо ти будеш віддано трудитися, а не дивлячись на всі свої переживання. Це, до речі, мій метод. Мене запитали, як ти пройшов підлітковий період свій? Я кажу, дуже просто. У мене не було часу займатися дурістю. Ну, просто не було. Після навчання, пам'ятаю, я приходив додому, робив уроки, далі 2-3 години займався музикою, а ввечері їхав на репетицію, тому що я тоді займався, теж грав в групі, не в одній групі, в декілька групах грав. Мені просто не було часу займатися ерундою. От і все. Я пам'ятаю, воно просто як один мить. Я так пройшов той підлітковий період, тільки я залишився, по-перше, в святості за цей період, тому що я служив, займався творчістю і навчався. А по-друге, Бог благословив мене прекрасним служінням в майбутньому, прекрасною професією, прекрасною роботою. Я потратив цей час для того, щоб... Я, знаєте, чесно, я розумію. Чи ви скажете, тобі не хотілося десь погуляти? Ну, так по секрету скажу, пішов я один раз погуляти з одним своїм товаришем, ми влізли в якусь драку, він спровоцировав якихось хлопців, нас побили, і після того сказав, ні-ні-ні, стоп, щось тут не то, лучше я позаймаюся музикою. Знаєте, як в тому жарті каже, не грай, не бийте по губам, я граю на дудці. Да? От так само в мене, знаєте, хлопці, не бийте по пальцям, я музикант. Знаєте, от походив, пошукав пару раз приключень і сказав, все, мені такі приключення не треба, я краще займу себе справ. Амінь. Друге, в цьому пункті, да, це називається так, встанови фільтр своїм хвилюванням. Встанови фільтр своїм хвилюванням. До речі, раніше я не знав, що так можна. Шукається, якийсь фільтр існує. Що це за фільтр? Зараз трошки роз'яснюю вам. Пам'ятаю свій час, це був минулий рік, я теж для себе шукав якось певне підтвердження або розуміння, Господи, куди ти нас ведеш? Чомусь запам'ятався такий в мене вид з вікна. Він був, зараз скажу, чи він був такий неприємний, вдвічі неприємний. Ну, перше, бо були блекаути, як всі ми переживали. І нас, пам'ятаю, вже четвертий день, тут вишнем, в одному домі, де я проживаю, не було світла. Вже холодно стало дуже в хаті, я пам'ятаю, сижу, у мене дитина мала. Я так в вікно споглядаю, я обідно, знаєте що? А в других домах появляється раз в півдня світло, а в нас чомусь не появляється. У мене така якась, знаєте, така обіда взяла. Думаю, Господи, скільки це може бути? Невже ось ми так, в принципі, скоро взагалі відключать нас і так ми будемо жити? Ну, не знаю. У вас, мабуть, так не було. У мене чомусь такі хвилювання якісь певні були. І я сідаю, пам'ятаю, там відкрив собі ліхтарик і починав місце Слово Боже. І Господь відкриває Єремії, 30 розділ, з 5 по 11 вірш. Написано. Так говорить Господь. Ми чуємо зойки страху. Немає миру. Горе, адже це великий день, і подібного йому немає. Це час страждань Якова, але він буде з них врятований. Того дня, говорить Господь Савов, я зламаю ярмо на вашій шиї і розіб'ю ваші кайдани, так що ви перестанете служити чужинцям. Тоді ви почнете служити Господу своєму Богові і своєму цареві, нащадку Давида, який поставив для вас. Тож, Якове, мій слуго, не бійся, говорить Господь, і не жахайся, Ізраїлю, адже я врятую тебе в далекому краї, поверну твоїх нащадків з країни їхнього поневолення. Поверни, Яків, і житимете в спокої і в безпеці, бо вже ніхто вас не лякатиме. Тому що я з тобою, Господь, говорить, щоби тебе спасти. Браті і сестри, я вірю, що рано чи пізно війна закінчиться. Я вірю, що Господь нас врятує, і Господь благословить, і допоможе нам все це пройти. Давайте ми за це воздамо славу нашому Господу. І в якийсь момент до мене прийшло розуміння і відкриття. Да, є речі, послухайте, на які ви не можете впливати. Тому ти маєш. Ну, по-перше, мені було легше, бо вже Бог мені показав це слово.
Але, по-друге, навіть не маючи такого слова, ти маєш для себе виявити пріоритетність і конкретно прийняти рішення, за що я сьогодні буду хвилюватись, а за що ні. Якщо є речі, які не від тебе не залежать, ти просто скажи, я не приймаю це, я не буду сьогодні за це паритись. Тому що це від мене залежить, це тільки збиває з мене з курсу. Господь, поможи мені змінити свій фокус переживань. І я вірю, що Бог нас буде з цього виводити. Більше того скажу, що часто ми переживаємо за те і нервуємо, що чого ніколи не станеться. По статистиці, 95% наших переживань основані на тому, що ніколи не станеться в нашому житті. А ми тратимо дуже багато нервів на це. Більше того я скажу, дуже багато ще й всяких там каналів, телеграм, других. На цьому дуже сильно спекулюють і заробляють. На наших з вами страхах. Я недавно просто розмовляв з одним редактором дуже відомого каналу. І я був розчарований. Він каже, дуже багато речей ми спеціально для підігріву, скажімо так, інтересу, тупо вкидаємо просто якусь ліву інформацію. Або почуємо, або перекручуємо і так, щоб людина захопить її увагу, щоб вона злякалася. Тобто, на наших з вами страхах люди заробляють. І коли я це поняв, думаю, нічого собі. Я не хочу, значить. Більше того сказати, чи я перестав читати якісь новини, чи ще щось. Ні. Але став почитати зовсім по-іншому вже. Я включив внутрішній фільтр. За це не волную, за це не хвилюю. А за це можна помолитися, похвилюватися, правильно похвилюватися за це чи інше. Тому, браті і сестри, давайте себе займемо максимально тим, що буде нас відволікати і приносити користь, і хвилюватись виключно за ті речі, які на даний момент важливі для нас. Амінь. Давайте ми прославимо нашого Господа. Третє. Називається так пункт. У пошуках сенсу життя. У пошуках сенсу життя. Чому я так багато історій, знаєте, читаю? Щоб ви зрозуміли, що в Біблії всі, абсолютно всі мужі Божі проходили тиски, переживання, проблеми, занепокоєння. І це нормально. Ми також з вами це проходимо. Наша країна проходить, кожен з нас окремо. Наші воїни, я представити не можу, от навіть уявити, наскільки вони, який величезний тиск відчувають. І Бог не обіцяє, що Він забере цей тиск від нас. Він його облегшує. І Він вчить нас жити. Сприймати себе таким, як ми є. І саме головне, Він вчить нас вірити. Бо без віри нема перемоги в житті. Ніде. Ні в будь-які твої справи. Без віри нема перемоги. Давайте прочитаємо Іова. Цікаво, зараз ми почитаємо одне місце слово і буквально через декілька розділів прочитаємо інше. І спробуємо розібратися з вами, а що ж їх відрізняє? Чому настільки радикально різна позиція в нього була? 10 розділ, 17 по 22 вірш написано. Ти виставляєш проти мене все нових свідків. Ти збільшуєш щодо мене свій гнів, наче військові загони спроваджуєш проти мене все нові атаки. Тож для того ти мене вивів із материнського лона, адже краще б я помер, і мене ніхто так і не побачив. Нормально, да? Ну це в депресію нормально він упав. Як мене ніколи не було, поза як з материнського лона, я одразу би був би краще покладений в могилу. Знаю, що для мене лишилось небагато днів. Тож залиши мене, щоб я хоч трохи повеселився. Перш ніж підійду туди, звідки вже не повернуся. В землю мороку і смертної тіні. Вкрай непроглядної темряви, чорного мороку та холоду, де замість світла темрява. Ну, м'яко кажучи, це вже настільки він уже впав. Це він все, вже був на самому дні. І тут дивимося 19 розділ. Там написано: «Однак я знаю, що мій викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху». Це начебто пишуть дві різних людини.
взагалі, ну, можете представити, що одна та сама людина пише дві таких речі. Я почав молитися і розуміти, а в чому секрет, як він так вийшов з цього? За що він зацепився? Як в нього відбулося це? Один метод цікавий прочув. Дивіться, я не міг раніше зрозуміти, чому стільки місця в Йова визначено на його ниття. Ну, ці розглагольствування, ну, ниття його. Ну, от стільки, да? І в кінці там трошечки буквально. І коли одного разу я стикнувся з одною літературою по психології, то я зрозумів, що... Стоп, думаю, так тут використаний дуже цікавий метод. Він називається експозиція. Хто знає, що таке експозиція? В двох словах розкажу. Це коли ти сам стикаєшся своїм страхом постійно, поки твої нейрони в мозку, вони не адаптуються до цього страху, і ти вже до нього відносишся абсолютно нормально. По суті, Йов намалював вже собі настільки багато сценаріїв, він настільки промалював все це, що він начебто це вже пройшов. Але це не кінець. Далі що він робить? Тобто він це проговорює тисячі разів. Тисячі разів це проговорює, розказує. І в якийсь момент він вже звикається до цього, і нейрони в його мозок не посилають уже хибних сигналів, які йому посилали. І далі він стає на фундамент. Він починає шукати Господа. І починає цеплятися вірою, побачивши сенс життя. По суті, він зрозумів, що його чекає в майбутньому. Я впевнений, що він побачив себе абсолютно. Бо він тут явно сказав, він в останнього дня, він сказав, скільки б мені не прийшлося, навіть якщо я буду ще 100 років в цій проблемі, на 101 рік Бог обов'язково мене оздоровить. Послухай, братний чи сестра, скільки ми не були в наших проблемах, ти маєш твердо взятися, вхопитися вірою. Спочатку проговори це. Комусь, кому ти довіряєш? Не тримайся собі, проговори це. Але потім саме головне, стань міцно вірою. Подивись на Господа, на Його перспективі, що Він хоче для тебе. І ти обов'язково, тільки прийнявши волю Божу, послухайте, він прийняв його волю. Він якийсь момент був готовий до всього. Він прийняв його волю. А це саме страшне для людини часто. А знаєте чому? Бо інколи ми боїмося, я вам скажу важне відкриття, що воля Божа буде відрізнятися від наших планів. Того ми часто її не хочемо для себе її взяти. І що ми робимо? І ми уникаємо її. Послухайте. Важливий нюанс. Воля Божа завжди робить і призведе нас на добро. Але да, це правда, не завжди по тому сценарію, який ми малюємо. Не завжди. Один з таких прикладів я вам розкажу зараз з однієї книги, а потім з власного досвіду або з власного життя. Потрапила мені одна книга, я можу її явно сказати і перерекламувати, тому що... Перечитавши її, вона тоненька, нормально, можливо, хтось її читав, називається «У пошуках справжнього сенсу життя». Хто читав цю книжку? Ну, не так багато, тому якщо перечитати. Там людина, яка описує, вона багато цитує місце Слова Божого, тобто там немає нічого такого, щоб суперечило християнським принципам. Тому я можу якби про неї говорити. Це історія про одного психотерапевта, який починав писати свою роботу. В нього психотерапія називалась логотерапія. Основана на пошуках сенсу життя. Тобто, дивіться, є терапія, яка основана на тому, щоб, ну так, образно вам скажу, просто дилетантно трошки, але образно, ковирятись в собі. Що я не так зробив, скажімо так, хто в цьому винуватий, як правило, хто? Батьки, от вони неправильно там в дитинстві там щось робили. Та, це вони, або це я там. А він каже, ні. Тобто, він, його методика була така, щоб в бесіді людина налаштувалася на сенс життя, на своє майбутнє, і цим самим подолала всі свої переживання. Ось така була в нього терапія. І тут починається Друга світова війна, і він попадає в Освенцим концлагер. Він ще не дописав цю книгу. І він зрозумів, що він пише цю книгу для себе. Тому що він каже, я не знаходив ніяких спочатку зачіпок, розуміння, за чому мені жити.
І каже, я почав собі задавати це питання, а для чого мені жити? Тому що тиск був настільки великий. Він каже, помирали, як правило, не від переохолодження там в цих лагерях, не від там ще кількох речей. Каже, от коли людина просто, каже, лягла і здалася внутрі, каже, я вже знав, що через 2 дні вона помре. Коли морально людина здавалася і не було за що зачепитися, вона скоріше умирала, навіть якщо не було жодної хвороби. Морально людина настільки ламалася. І його терапія заключається в тому, що ти маєш в 3 напрямках знайти сенс життя. І він об'ясняє, що нема одного правильного. Знаєте, як в нас в сенс життя в нашому Господі, та правильно, знаєте, як правильний відповідь Ісус, дуже похоже на білочку. Та це само собою. Ну, в життєвому шляху, я вважаю, що є трошки ширше, і він не один сенс. Він каже, є 3 напрямки. Перший напрямок – це в справі своїй. Ну, він розшифровує це там. Творчість, так і називає, служіння, там ще щось. Що... Другий сенс, пов'язаний з любов'ю, в коханні, або це там дружина, якщо ми там діти, ще хто, тобто в любові ти маєш знайти. І третє, оце мені було спочатку незрозуміло, в стражданнях. Я тут думаю, не зрозумів. Перше, друге мені понятно, а третє? Єдине, що він уточняє, що не потрібно страждати там, де можна уникнути цих страждань. Не займайте самомазохізмом. Не треба себе, знаєте, сам знайшов собі проблему, сам з неї тепер шукаю виходу. Ні. Це має на увазі, коли ти попав в обставини, які ти не можеш змінити, які не в твоїй владі, ти нічого не можеш зробити. В його випадку, яких 3 напрямки в нього було особисто? В справі він мріяв закінчити цю книгу і потім і допомагати тим, хто проходить ці табори. І так і сталося. Коли він вийшов, його головна була ця терапія, щоб людина знайшла зачіпку, що робить їй, за що зачепитися, і пройти оці болі, страждання, які вона пройшла через ці табори. І він дуже сотні тисяч людей, там прям такі цілі інститути почали создаватися в Германії, в Польщі, в Австрії, він сам з Австрії, єврейського походження, ну, мужчина. І він дуже багатьом потім людям допомагав. І це його тримало. Це його дуже сильно тримало. Друге, що його тримало, це любов до власної дружини. Він мріяв після цього табору зустрітися з дружиною, ну, і також з батьками, бо перед табором їх розділили на 3 табори. Його в один, дружину в другий, а батьків в третій. І він каже, я постійно згадував про неї, я, каже, постійно в дубках. І це мене дуже сильно тримало, не давало мені можливості здатися. Хоча, на жаль, коли він вийшов з того табору, він знав, що і батьки, і дружина, вони не вижили, вони померли в цих таборах. Він зрозумів, що йому далі треба кудись рухатись. І він зачепився, знаєте, хоча б за перше. Але і третє в стражданнях. Він почав задавати Богу питання, а навіщо це все прохожу? Він каже, я зрозумів, що завдяки пройшовши цій історії, каже, я зміг 1000 людям, а навіть потім 100 тисяч, які потім читали його книги, його терапію, змогли вибратися з депресії, розчарувань і самогубства. Каже, скільком людям я зміг допомогти? Я б ніколи так не поміг, він каже, якби сам не переживши цю ситуацію і цю проблему. Я прошу групу прославлення, чи можемо вийти, перед нами буде ще час поклоніння, перед нами буде ще молитва ходатаїв. Ми зможемо сьогодні, я вірю, що Бог буде прекрасний час використовувати для того, щоб благословляти і молитися. Знаєте, я, напевно, також розкажу, як я в своєму житті, прочитавши цю книгу, це було десь, напевно, рік назад, майже, можливо, півроку назад, я почав просто роздумувати, Господь, а що ти хочеш проговорити до мене через якісь ці принципи, де... Тому що вони дуже глибоко мене торкнулися. Я зрозумів, що, в принципі, з першим і другим в мене проблем нема. Чому? Тому що Бог так благословив, що з самого дитинства я займався творчістю, займався музикою, і це... по цей день мене тримає
Бо це і моє служіння, я пастор прославлення, і це моя робота, це мої хобі і все. Я в цьому реально вбачаю свій сенс. Один із сенсів свого життя. Я не уявляю себе без музики. На сьогоднішній день я багато займаюся продюсуванням, але, знаєте, все одно мені дуже цікаво самому сісти і створити якісь композиції. Я не можу. Знаєте, скажу, а чого ти, ну, просто там, вже можна наняти інших, працювати. Я говорю, я не можу, я дуже люблю сам творити. Наш Господь, Він творець. Тому вся творчість, вона, в принципі, від Господа. Він сам, по суті, такий. Тому, коли Він вложив в нас це, ми сяємо. Я скільки раз бачу і захоплююсь всіма творчими професіями, які щось роблять, щось рухається. І взагалі всіма служіннями. Я захоплююсь всіма тими, хто служить, не покладаючи рук, хто знайшов свій сенс життя, навіть церкві, хто допомагає іншим. Хтось за нас воює, стоїть. Він в цьому бачить сенс свого життя. Ви спитайте хоч одного воїна, чи він жалкує, що він там, і чи за кого він стоїть. Ні. Хтось допомагає, хтось волонтерить, хтось будь-чим займається, і в цьому сенс його життя. І друге, мене теж я дуже радий, тому що майже 14 років назад ми одружилися, і в мене прекрасна дружина, яка, знаєте, зробила мене того, ким я є зараз. Допомогла мені в цьому реалізуватися. Бо мужчини, ми всі такі, знаєте, вперті. Ми краще знаємо. Чомусь така, знаєте, хибна думка є, що якщо ти прислухаєшся до порад дружини, це пам'ятає брат, каже, то ти подкаблучник. Це не мені казано, це іншому. Я такий сижу, слухаю, я кажу, а що ти взяв? Так це навпаки, ти не гордий, тому що ти прислухаєшся до порад. Я радий, що свій час прислухався, тому що, пройшовши час, я зрозумів, що дуже багато речей робив неправильно. Тільки час показав. А хто нас, знаєте, як наші рідні, близькі трошки поправлять, підпиляють, десь по-живому, можливо. Можливо, інколи неприємно, але це мега важливо. Тільки дякувати треба за це. Бо інші зі сторони будуть лицемірити і навряд вам скажуть правду. Тому цініть, хто поряд з вами, ваших рідних, близьких, батьків. Знаєте, і третє – це в стражданні. Знаєте, я думаю, що всі так думають, що от служителя, пастиря, там, або слово мене знає, що в принципі так. Хто сильно близько знає, той розуміє, що не все так просто в моєму житті. А хто подальше знаходиться, думає, та, все шикарно. Ви знаєте, на жаль, ні, тому що ну, мені не зовсім просто про це говорити, але в мене донька з особливостями. І я ніколи не міг раніше уявити, що я стикнусь з цією проблемою. Взагалі ніколи. І коли ми перший раз з цим стикнулись, я реально не розумів. Я задавав чесно Богу питання, а чому це зі мною? За що ти мене караєш, по суті? За що? Я ж начебто в п'ятому поколінні віруючий, служу тобі з самого дитинства, все роблю, я життя своє посвятив тобі, а я зараз з цим стикаю. Чому? Знаєте, довго з цим боровся з думками, поки не почав прислухатися до Господа. Я як ніколи почав Його шукати в цьому. І почав шукати і правда, відкриття, ставати, тому що в якийсь момент я розчарувався в цьому, тому що хто мене ще ближче знає? Парадокс в тому, що я дуже люблю дітей. Саме дитинство Бог так вложив таку любов мені взагалі. Я завжди з ними спілкуюсь, там знаходжу спільну мову, так. А тут виходить одна дитина і має ряд особливостей з затримкою мовлення і психологічного розвитку. Але знаєте, коли мені стало легше, дуже странне відкриття, скажу. Коли я почув відкриття від Господа,
і прийняв його волю. А воля заключалась в тому, що Бог мені показав, що вам треба багато дуже буде трудитись. І з нею все буде добре, вона буде соціалізована, вона буде в нормальному суспільстві. Але остануться трішечки невеличкі все-таки в неї особливості. Чуть-чуть, на 10%. Якщо зараз там на 40% в неї, на 50%, то останеться на 10%. І дуже багато прийдеться працювати. І коли я прийняв цю волю Божу, мені стало легше, тому що вначалі, знаєте, я кричав, що Господи, повністю зціли. Потім у мене була друга стадія, коли я казав, Господі, навірно, все взагалі, тому що до 4 років вона взагалі не розмовляла. Ну, взагалі ні одного слова. І ми вже подумали, що наверное, вона не буде говорити, чи що. При тому всьому, що ми багато займалися, ну, тобто там ціла процедура, хто знає, хто це проходив. От странне відкриття. Але коли я зрозумів, що Бог, знаєте, дуже важливо Господу не задавати питання, чому це так трапилось. Тому що в питаннях в твоїх, знаєте, ну, я вам так скажу, я ж не найгірші ситуації проходжу в житті. Є люди, які проходять смертельні хвороби, інші страждання. І тут дуже важливо не задавати Богу питання, чому це зі мною. Ти на нього ніколи не знайдеш відповідь. Задай Богу друге, дуже правильне питання. А чому ти хочеш мене навчити через цю ситуацію? І я побачив, я для себе багато чого зрозумів. Я багато зрозумів, наскільки моє серце помінялось, наскільки я став більш любити, розуміти тих людей, хто відкинути в суспільстві, якісь трошки не такі, трошки, знаєте, не вписуються в соціум, якісь трохи. Хтось каже, він странний, хтось ще щось. Або, в принципі, специфічні творчі люди, вони, в принципі, всі странні. Маю право це казати, бо я сам такий. Я би ніколи не навчив себе розуміти, служити левітам по-справжньому, не маючи певних речей. Я ж вам кажу, найскладніше – це прийняти волю Божу і зрозуміти, що навіть в стражданнях ти маєш побачити сенс життя. Але Бог тебе не оставить. Слухайте, це ж не кінець. Бог нас не оставить. Бог мене не залишає. І вас нікого не оставить. Бог обіцяє, я тебе проведу. Я допоможу. Я виведу. Я благословлю. Я буду з тобою. Я не покину тебе ні на минуту. І я завжди згадую, що ті слова, які я вам казав на початку проповіді, що Бог сказав, я рядом, я поряд. Я вас не оставлю. Навіть якщо ти будеш проходити долиною смертної тіні, я не побоюсь зла, тому що ти зі мною. Господь настільки добрий, щедрий до всіх вас, що, повірте мені, Бог вас сильно благословить. І я хотів би, щоб ви сьогодні, коли будете молитися до Господа, я попрошу, давайте ми піднімемо зараз на наші ноги, попрошу, щоб ходатай, вийдіть, будь ласка, всі на свої місця, вони будуть з такими, знаєте, бейджиком, ви їх побачите. Будуть тут по периметру. Не знаю, чи в фойє, напевно, будуть, да? Ні, не в фойє, тільки в залі, да? В залі по периметру будуть стояти. Слухай, якщо на тебе зараз дуже сильно тисне, в тебе великий тиск з різних сторон, і тобі потрібен Господь, це твій шанс. Прийди до нього. Написано тому, що Господній мир, він вище всього. Він збереже тебе, проведе тебе, благословить тебе і виведе на нові і нові висоти. Господь знає про тебе. Господь знає про всі твої страждання, про всі твої депресії, про всі твої переживання, про всі твої фобії і страхи. Бог все це знає. І Він поряд з тобою. І прямо зараз Він хоче доторкнутися до тебе. І я вірю, що багато проблем, більшість твоїх проблем Бог хоче забрати. Ти должен зрозуміти і прийняти волю Божу, бо більшість речей не твоїх, і тобі їх не треба. Тобі треба, Бог забере їх, не треба з ними приліплятися. Але скажу вам правду, я правдивий служитель.
а будь речі, які з вами залишаться. На це просіть сили Божі пройти це все. Він обов'язково вам поможе в цьому. Давайте будемо молитися, поклонятися. Ви всі, хто хочете, в когось нужда, потреба, чи за хвороби, чи за переживання, чи за якісь моральні проблеми. Підходьте, будь ласка, до служителів. Вони помажуть вас оливою і будуть молитися за вас.